Справу проти колишнього очільника департаменту молоді і спорту Хмельницької області Олександра Данилюка продовжують розглядати. Вона складається з десятка томів, а сам екс-чиновник перебуває під вартою понад 2 роки. Але справу сьогодні не закрили. Свідки, яких сьогодні чекали на судове засідання, не з'явилися, мотивуючи це тим, що після свят вони не встигли повернутися в місто. Але судове засідання все одно відбулося. Сторона обвинувачення клопотала про додання до справи письмових доказів. Та оскільки захисту потрібен час, щоб ознайомитися з цими документами, судове засідання перенесли. Суд ухвалив відкласти судовий розгляд на 12 лютого 2018 року, 10-ту годину. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.